Демонструємо зовнішній стан iPhone 11 Green на 64 ГБ. Зовнішній стан ідеальний. Є маленькі подрапини на олеофобному покритті на склі дисплейного модулю. В іншому повністю телефон в ідеальному стані. Це трошки пилинки. Так, це пилинки. Корпус в ідеальному стані. Задня частина також в ідеальному стані, без подряпин. Ємність акумулятора 100%. В комплекті коробка, скрепка, зарядний мережевий пристрій і кабель. Можлива оплата частинами без відсотків та переплат від Монобанк Приватбанк від 2 до 6 платежів. Придбати можна за адресою місто Черкаси, торговий центр, будинок торгівлі, 2-й поверх, біля кафе банка.